Понад 78 тисяч вимушених внутрішніх переселенців знайшли прихисток на Хмельниччині. Їм допомагають облаштуватися, вирішити побутові питання, забезпечують продуктами, а ще намагаються зробити усе, щоб почувалися як удома. У Хмельницькому влаштували вареник-фест, на якому представники різних областей України разом із місцевими готували вареники за рецептами своїх регіонів. Про це далі в матеріалі. Благодійного фонду «Рокада» намагається максимально сприяти м'якій інтеграції вимушено переміщених осіб у громаду. Рік тому Анна з синами Михайлом та Кирилом під обстрілами виїжджали із окупованого Сватового на Луганщині. Хлопчики і досі пам'ятають, як сиділи у погребі. Не було їжі, не було де брати їжу, те, що було в погребі, те і їм. Ну і те, що були постійно прильоти, відльоти, і ми в погребі жили, ночували, а ще й було холодно, дітям було страшно. Родина планує залишитися на Поділлі, як і пані Людмила із Краматорська. Жінка ділиться улюбленим рецептом тіста. Воно еластичне таке і тонко розкатується. Понимаете? Может, там и дуже тонко не раскатаюсь, уже як раскатаюсь. Ні, а на кипятки вообще тонко раскатаюсь. Пані Любов тим часом готує фірмову страву маріупольців – чебуреки. Тісто замішується на молоці. Робиться смачний фарш з телятини та свинини. Півтора року тому подружжю Лазаренків вдалося виїхати із напівзруйнованого Маріуполя. Ми до цього не були ні разу в Хмельницькому. Нас якось так Господь привів. І... Випадково. Чоловік знайшов роботу, йому запропонували. Він каже, поїдемо. Я кажу, а що нам робити? Поїдемо. Ми тут. Тут більш 2000 маріупольців. Ми спілкуємось. Дуже дякуємо хмельничанам. Підтримали переселенців і місцеві кухарі. У нас сьогодні три начинки різноманітні. Варенички з гречаного борошна і солоний сир, кислий сир. Колись давнину, літом завжди сир заготовлювали. Коли зимою сиру не було, завжди його брали з відра, з погріба і готували варенички. Тут присутні представники не лише Хмельницького, не лише Хмельницької області, але й представники Донецької області, Луганської, Херсонської, Миколаївської. І ми тут хочемо всі разом посмакувати варениками і підкріпити ще раз єдність нашого українського народу. Півсотні переселенців виготовили понад 1000 вареників, а ще чебуреки та казан плову, якими і пригощали відвідувачів вареник-фесту. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.